Добрий вечір у прямому ефірі телеканалу ТВА. Сьогодні про головне. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 26 лютого, середи. Для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tva.ua. Верховна Рада Криму не порушуватиме питання про вихід автономії зі складу України. Про це заявив спікер Володимир Константинов. Андрій Клюєв готовий сприяти слідству щодо подій у Києві. Голова МВС України Арсен Аваков оголосив про формування нового підрозділу замість «Беркуту». «Беркут» розформовано. Майно Межигір'я масово розкрадають, про це повідомив сотник самооборони. Генеральна прокуратура оголосила підозру у вбивстві Януковичу, Клюєву, Пшонці, Захарченку, Якименку, Шуляку. Більше новин читайте та дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну, почну з того, що саме всі хвилини на сцені Майдану Рада Майдану та народні депутати погоджують з громадою кандидатури на деякі посади у новому кабінеті міністрів. Ну, попередні кандидатури, зокрема, на посаду міністра культури пропонується висунути заслуженого артиста України Євгена Нищука. Це голос Майдану, який багато днів був ведучим Майдану. На міністра економіки, засновника Києво-Могилянської бізнес-школи, президента Київської школи економіки Павла Шеремета, міністра молоді та спорту, активіста автомайдану Дмитра Булатова, який повернувся після лікування у Литві, на міністра охорони здоров'я, координатора медичної служби Майдану Олега Мусія. Ну і ще посаду секретаря РНБО Майдан може пропонувати зайняти народному депутату від фракції «Батьківщина» Андрію Парубієві. Його заступниками можуть стати виконавчий директор Інституту масової інформації Вікторія Сюмар та лідер правого сектору Дмитро Ярош. Ну, як тільки почнеться ця презентація на Майдані нових кандидатур в новий кабінет міністрів, ми можемо переключитися і подивитися наживо, що відбувається саме там. Говоритимемо про новий уряд, а також про ситуацію, яка зараз склалася в Криму, в Севастополі та в Сімферополі. З гостями нашої програми це Олександр Чорноволенко, народний депутат фракції ВО «Батьківщина», Андрій Пишний, нардеп фракції ВО «Батьківщина», Сергій Куніцин, нардеп фракція «Удар», Ігор Швайка, нардеп фракція ВО «Свобода», Михайло Панащенко, народний депутат позафракційний, та Олег Однороженко, головний ідеолог Соціал-національної асамблеї, член політради правого сектору. Відразу запрошую до слова. Вітаю вас всіх, друзі. Дякую, що прийшли. Відразу запрошую до слова Олександра Чорноволенка та Ігора Швайко. Будь ласка, за наші піпітри. А почну я з того, що сьогодні виконувач обов'язків президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов призначив Олега Рафальського виконувачем обов'язків глави адміністрації президента. Про це йдеться у відповідному указі, текст якого розміщено на сайті ВО президента України. Ну і далі постановляю заступнику глави адміністрації президента України Рафальському Олегу Олексійовичу тимчасово виконувати повноваження глави адміністрації президента. Ось його фото. Я просто хотів, щоб ми звернули. Ми зараз багато говоримо про люстрацію і про тих людей, які приходять в нову владу, призначаються. Просто хотів трошки про біографію цієї людини. Прийшов в велику політику 2003 року, був керівником головного управління з питань внутрішньої політики адміністрації президента Кучми. Головою тоді був Віктор Медведчук, адміністрація відповідно. 2006-2007 роки заступник секретаріату апарату прем'єр-міністра України Віктора Януковича. Керівником апарату на той момент був Сергій Льовочкін. 2008-2010 роки співробітник апарату Верховної Ради, перший заступник керівника секретаріату парламентської фракції Партії регіонів, яку тоді очолював Віктор Янукович, як відомо. У березні 10-го указом Януковича призначений заступник глави адміністрації президента України, керівником головного управління документального забезпечення. Глава адміністрації був тоді Сергій Льовочкін. Ну і ще 99-2000 років очолював партію Демократичний Союз Олександра Волкова. Волков був тоді такий ідейним натхненником цієї партії. 2006 року був 26-м номером блоку політичного опозиційного «Не так», до списку якого, з яким разом з Рафальським входили такі діячі, як Віктор Медведчук, Нестор Шуфрич, Юрій Бойко, Григорій Суркіс, Олег Блохін. Блок взяв трошки більше 1%. Брат і Рафальського Олега, Ігор Рафальський, голова Обухівської РДА. Ну, зокрема, один з депутатів Верховної Ради Олег Ляшко звинувачував Ігора Рафальського у фальсифікаціях під час виборів 15 грудня минулого року. Тоді на окрузі переміг регіонал Руслан Бадаєв. Ну, за інформацією Олега Ляшка, брат Олега Рафальського Ігор був причетний до підкупу та фальсифікації цих виборів. Друзі, а тепер, будь ласка, ваш коментар. Ми дуже багато говоримо про люстрації. Ваш коментар до цього призначення, яке сьогодні відбулося. Будь ласка, пан Ігор. Давайте я, напевно, все ж таки скажу. Да, мова йде про голову Верховної Ради, який зараз виконує обов'язки президента України. Мова йде про те, що зараз в
адміністрації президента практично не залишилось ні однієї нормальної людини. Це найкраще серед тих, хто є. І з тим, щоб передати справи уже нормальним призначеним людям, які будуть керувати секретаріатом і так далі, треба одна людина, яка би розпочала цю передачу. Хто буде, кому буде передавати, тут теж є велике питання, бо ми по новій конституції обов'язків президента буде виконувати прем'єр-міністр. Він, сподіваюся, на днях буде оформлений, і відтак він уже буде, напевно, формувати адміністрацію. Тому це змушена така, необхідність дати комусь з тих, хто там працює, з тим, щоб вони вже закрили добу Януковича, а заодно і Кучми, і так далі, і, відповідно, передали просто справи. Це фактично, вважайте, що він очолює ліквідаційну комісію, він просто готує всі папери передати новому керівництву адміністрації. Ну так можна повернути було просто Сергія Льовочкіна на цю посаду, він би передав всі справи, адже Рафальського вважають людиною Льовочкіна, Медведчука і Волкова. Ну принаймні те, що пишуть наші колеги в засобах масової інформації. Льовочкін ховається, тому спіймали от Рафальського і призначили. Пане Ігоре, ваша позиція щодо призначення, на мій погляд, достатньо одіозних персонажів? Абсолютно негативна. Не може бути іншої, оцінки. Абсолютно негативна оцінка навіть головою ліквідаційної комісії призначати людину, яка має такі глибокі корені. Я нагадаю, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» подала зараз проєкт постанови про проведення люстрації в Україні, в якій Верховна Рада повинна сказати своє дуже лаконічне слово. Пункт перший. Провести докорінне очищення влади, люстрацію в Україні. Пункт другий. Протягом 2 місяців ухвалити відповідний закон і запустити його в дію. Одразу питання стоїть, чому 2 місяці? 2 місяці як строк, який зроблений з максимальним запасом, щоб не вийти за межі цієї постанови. Наразі робоча група, в яку я вхожу як один із головних розробників, ми зараз працюємо в тому числі для врахування всіх зауважень, які виникали в процесах люстрації в європейських країнах, в країнах Балтії, для того, щоб не повторити помилок, просто врахувати весь досвід. До цієї роботи долучилися багато громадських організацій, і ми на сьогоднішній день, в принципі, за кілька днів можемо подати закон, але на завтрашній день, на четвер парламентський, одне із питань, з яким виходить фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є необхідність ухвалення, по суті, політичного рішення. Перше – провести люстрацію в Україні. Зрозуміло, що після такого рішення такі особи, як Рафальський, звісно, що не зможуть працювати в державному апараті. Окремо, можливо, трошки роз'ясню, наш погляд полягає в тому, що, можливо, нам треба буде ухвалити декілька законів про люстрацію, оскільки судова влада, президентська посада, виконавча влада і законодавча влада з представницькою владою мають дещо різний характер формування, і для різного характеру органів влади необхідно буде ухвалити декілька різних законів. Їх може бути один, їх може бути 2 або 3. Для того, щоб врахувати специфіку відносин в судовій, президентській, виконавчій і представницькій гілках влади. Я цілком підтримую фракцію «Свобода», і «Батьківщина» в цілому фракцію ідею люстрації підтримує. Як тільки таке рішення буде, впевнений, що Рафальський буде люстрований. Я сподіваюся, що воно буде більше завтра. Того, я сподіваюся, що всі, хто працював в місцевих адміністраціях, на керівних посадах, в обласних, в міністерствах, в прокуратурі, в міліції, в судах при режимах, принаймні Януковича, а скоріше за все і Кучми Януковича, мають піти в відставку раз і назавжди. Я тут у вас цілком, по суддях має бути своя люстрація, по прокурорах своя, міліціонерах своя і так далі, і так далі. В тому числі і по чиновниках апарату президента, кабінету міністра. Це абсолютно правильний підхід. Дякую. Олег Однороженко, правий сектор. От ваша позиція. Ви люди не депутати, ви тут починається вже захист честі мундира. Я розумію, що якщо колишній керівник фракції зробив таке призначення, то пан Олександр не може не підтримувати таке рішення. Ваша позиція, будь ласка. Наша позиція є однозначно негативною. Я хотів би внести певне уточнення. Шановний депутат від фракції «Батьківщини» мав би знати такі речі, що… Чорноволенко має прізвище. Олександр Іванович Чорноволенко. Дуже приємно. Можете повторити ще раз? Я прошу не перебивати. Мав би знати такі речі, що виконуючий обов'язки президента буде не прем'єр-міністр, а все-таки спікер за Конституцією 2004 року, яка відновлена. Так що ні про яку ліквідаційну комісію не йдеться, але навіть якщо йдеться про ліквідаційну
Венеційську комісію, то, вибачте, ці речі є знакові. Тобто вони є певним посилом. Тобто те, що роблять, наприклад, там депутати від колишніх опозиційних фракцій, те, що робить зараз нова влада, вона дає такі посили суспільству, що вони не мають наміру рахуватися з цим суспільством. Тому, власне, і є можливими такі призначення. Рафальський – це, може, найбільш таке одіозне призначення, але якщо ми пройдемося по списку новопризначених посадових осіб, то ми знайдемо дуже багато людей з не надто чистою, чесною репутацією і так далі. Тому говорити про люстрацію тут варто не тільки в тій площині, що от законодавчо ми приймемо якісь там формальні обмеження, але все-таки і маємо враховувати той погляд людей, ті, що виборювали цю нову країну, ті, що робили цю революцію, власне, до морального обліку тих людей, які зараз от приходять до влади, і якщо вони навіть не підпадають під цю люстрацію, але вони однозначно не відповідають тим настроям і вимогам Майдану, які панували останні 3 місяці. Дякую, Андрій Пишин, будь ласка. Ми насправді дуже багато часу витрачаємо для обговорення абсолютно формального рішення, яке було сьогодні прийнято виконуючим обов'язки президента Олександром Турчиновим. Я прошу вас, колеги, і всю громаду ставитися до цього не як до призначення, а як до виконання певної формальності. Сьогодні центр ухвалення рішень, державних рішень в Україні знаходиться не в адміністрації президента, а у Верховній Раді. Голова Верховної Ради працює не в будівлі адміністрації президента, а в кабінеті спікера. І сьогодні пан Рафальський просто це насправді та людина, яка, можливо, тримає зв'язку ключів в адміністрації президента. По-перше, це ніяк не заперечує необхідності, а навпаки. Сьогодні на фракції, до речі, яка щойно закінчилася перед тим, як ми сюди приїжджали, ми обговорювали, що вже в п'ятницю український парламент повинен проголосувати закон про люстрацію в частині суддівського корпусу, в частині правоохоронної системи. Я вас запевняю, що фракція партії «Батьківщина» внесе відповідний законопроект. Я дуже сподіваюся, що він буде цілком можливо спільний з нашими колегами по колишній опозиції, по парламенту і, я сподіваюся, по коаліції. Тому ми абсолютно свідомі того, що це рішення, по-перше, не варте уваги. Варте уваги те, що сьогодні зараз відбувається на українському Майдані. Оце більш принципові речі, які, до речі, свідчать про те, що ні ті принципи, які були сформульовані Майданом і за які, насправді, люди боролися, вони не забуті і вони будуть чітко дотримані. Зараз ми почуємо Майдан, але я від себе хочу сказати, ніби формальне рішення, ніби не треба звертати увагу. От вчора Верховна Рада повернула мандат Ігорю Маркову, який в 2007 році побив сводівців в Одесі. І сьогодні, ввечері Ігор Марков вийшов на волю, чи сьогодні вранці. Це формальне рішення чи не формальне? Як до нього ставитися? Ніби ще жодна людина не потрапила за грати за вбивство людей, а нова влада вже відпустила тих людей, які ніби були посаджені попередньою владою, нібито за побиття свободівців. Я не знаю, я не суд. Його суд випустив. Його суд. Подібне відбувається, ви знаєте, фактично в усіх обласних державних адміністраціях. Коли губернатор пише заяву, його перший заступник, такий самий регіонал, з тієї самої когорти, виконує обов'язки в даному випадку. Це забезпечує певну безперервність влади, але підкреслюю, влада сьогодні сконцентрована не в адміністрації президента, не там сьогодні центр ухвалення. Дякую. Михайло Паначенко, присилав коротко, прошу. Ви знаєте, те, що люди стояли на Майдані, вони стояли, по-перше, щоб в країні було краще життя, так? Щоб поважали кожну людину, щоб збудувати дійсно нову країну. Так? І не хотілося б, щоб тут деякі рішення зараз, знаєте, була грань між популізмом і здоровим глуздом. Тому що, знаєте, є такі певні процеси, як Національний банк, де є курс валют і є співвідносини з іншими країнами. Сьогодні Соркін став радником, колишній голова Нацбанку, став радником офіційно новопризначеного голови Нацбанку Степана Кубіва, а тим часом долар на міжбанку досяг рекордної позначки в 10,5. Це підтверджує мої слова. Є багато галузей, де потрібно мати фахівців. І ще раз підкреслюю, є багато фахівців, навіть і в опозиційних силах, які працювали раніше, в 2007-му, 2008-му, майже 80% фракції там працювало.
І знаєте, щоб тут дуже варто, щоб популізм не став на перешкоді тим реформам, які зараз потребує країна. В той же час потрібно враховувати думку Майдану. Це досить складне. Це риторика партії регіонів Януковича. Толком ніхто не розумів, які реформи потребує. Ну, постійно щось реформували, а дореформувалися до розстрілів мирних демонстрантів. І слава Богу, що сьогодні ми маємо. Дякую, друзі. Давайте про головне. Добре, про Майдан. І люди зараз потребують цих реформ. Потребують реформ і потребують. Ви написали заяву про вихід із фракції партії регіонів? Пан Михайло вже позафракційний, правильно? Ви написали заяву про вихід з фракції партії регіонів. Але є дуже багато цікавих інших новин, яких дозвольте вас познайомити. Пане Олександре, давайте я буду вести програму, вибачте. Пане Михайло, ви написали заяву? Ви ж сказали, що ви вже не членом фракції партії регіонів. Все, давайте на цьому поки поставимо крапку, друзі. Давайте обговорюємо кандидатуру. Добре, я хочу все ж таки, щоб ми підготували включення з Майдану. Там перебуває наша журналістка. І ми почуємо від неї, що там відбувається, чи презентовані люди, і покажемо в ефірі. По позиціях. Так, Євген Нищук. Заслужений артист України, міністр культури. Павло Шеремета, дуже поважний економіст, на міністра економіки претендує. Далі Дмитро Булатов, міністр молоді і спорту. Ну, не знаю, як на мене, достатньо суперечливо. Медична служба, керівник медичної служби Майдану Олег Мусій, міністр охорони здоров'я. Хоча претендувала ніби до і Ольга Богомолець. Ваша позиція щодо цих кандидатур? Ну, чудова кандидатура Мусія. Ні, по всіх позиціях. Я маю Шеремета, Булатов, Нищук. Це все погоджено на фракції «Батьківщина». Ми за. Пане Ігоре, фракція «Свобода». Фракція «Свобода» зараз розглядає питання про тих людей, які були. Я, на жаль, зараз був останній раз на фракції приблизно в 13-й годині дня. Я не знаю, яка у нас зараз підсумкова позиція. До тих людей, які на сьогоднішній день входять в уряд, можу сказати, що це є люди, які йдуть шляхом, ну, напевно, самоспалення. Тому що тут країні не реформи потрібні, тут країну треба витягувати із тої глибокої прірви, в яку її опустив Янукович разом з своєю свитою. І ті люди, які сьогодні візьмуться за цю справу, однозначно сконцентрують на собі весь негатив. Із тих позитивів, які можна віднести до діяльності новопризначених силовиків, це є звільнення політв'язнів. Я радий вітати Олега Однороженка, який через нашу поруку вийшов, а потім раптом захотілося Януковича, він знову посадив його в СІЗО. Ми раді вітати були вчора Сергія Павліченка в Харкові, який вийшов, бо всі розуміли, що це є несправедливе засудження, що ніякого вбивства не було. Всі розуміють, що Віталій Запорожець, який виходить на свободу, це є народний месник, це є та людина, яка просто припинила міліцейську сваволю. Це є той позитив, який можна зарахувати до 2-3 днів роботи з силового блоку. Але негатива на сьогоднішній день, на превеликий жаль, накопичилось до рівня невиплати пенсії, зарплат, які насправді не виплачуються, тому що насправді ситуація в країні катастрофічна. Дякую. І з неї треба буде витягувати. Про Віталія Запорожця хочу окремо сказати, його справді засудили на 13 років за те, що він вбив з мисливської рушниці міліціонера, який тероризував все село. Ну і сьогодні Віталій Запорожець опинився вже на волі. Дуже сподіваємося, що його справа буде переглянута, буде новий суд, який розбереться в деталях справи. Сергій, до пана Сергія Кунісина. Позиція фракції «Удар». Віталій Кличко сказав, що він особисто не піде в уряд, його це не цікавить, він займатиметься президентськими виборами. Чи можемо побачити представників фракції «Удар» в новому уряді, чи, можливо, хтось за квотою «Удару» з громадських активістів до нього потрапить? І по прізвищах, будь ласка. Ну, во-первых, я член Ради Майдана. Я присутствовал вчера и сегодня на всех заседаниях. Мы за каждую кандидатуру голосовали. Очень тяжелое было обсуждение. Я буквально сейчас приехал с Рады Майдана. Поэтому... Расскажите и детали, будь ласка. Ну, какие детали? Вчера в 2 часа дня собиралась Рада Майдана. Принцип был какой, что был выделен целый блок в правительстве, и не только в правительстве, но и есть же структуры, скажем, уполномоченные по правам человека, там Совет национальной безопасности, или там был выделен для актива Майдана, для общественных организаций. Было такое, на мой взгляд, интересное решение, правильное, выделить тем активистам Майдана, с учетом как бы заслуг общественных организаций, целый блок в правительственных организациях, не только в правительстве, но и есть же много государственные службы, комитеты, целый блок должностей, которые вчера были обсуждены на первом этапе. И, по сути, 4 министерства. Минобразование, Минздрав, Мінкультури і Міносвіт. Пане Сергію, я вас переб'ю, да. Там почали зачитувати текст. Давайте побачимо, кого пропонує Майдан в новий уряд, і тоді продовжимо наше обговорення. Будь ласка, відео з Майдану. Дякуємо нашим колегам з Укрстрім. Біля екрану, навпроти екрану. Хлопці, будь ласка, якщо
І ліхтариками там залишайте ліхтарики включені. Уже йдуть, так, знайшли. Можна продовжувати? Люстраційний комітет. Єгор Соболєв. Кандидат. Єгор уже вийшов, так? Кандидат в прем'єр-міністри України Арсеній Яценюк. Віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Борис Тарасюк. Віце-прем'єр-міністр з гуманітарної політики Ольга Богомолець. Віце-прем'єр-міністр регіональної політики Володимир Гройсман. Мер міста Вінниці, якщо хтось не знає. Віце-прем'єр Олександр Сич, кандидат наук, був заступником Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Міністр юстиції Павло Петренко, який допомагав витягувати наших хлопців. Важливий момент. Міністр фінансів Олександр Шлапак. Міністр економіки Павло Шеремета. Київська бізнес-школа. Міністр освіти Сергій Квіт. Міністр охорони здоров'я, медик, який тут зробив титанічну роботу, Олег Мусій. Міністр соціальної політики Людмила Денісова. Комендант Жовтневого, міністр екології Чорнобилець Андрій Мохник, міністр культури Євген Ніщук, міністр закордонних справ Андрій Тищиця. Перший зібрав дипломатів проти влади. Міністр аграрної політики Олександр Мирний. Міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Будь ласка, лікаря до головпоштамту, якщо можна. Медична бригада до головпоштамту просять лікаря. Міністр палива і енергетики Юрій Продан. Міністр молоді і спорту Дмитро Булатов. Міністр внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр інфраструктури, ще йдуть консультації з Леонідом Костюченком. Також йдуть консультації щодо міністра оборони. Ви чули, представники афганців висовують свого. Секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Заступник Вікторія Сюмар. Прошу ще Сергія Фоменка до слова і разом виконаємо державний гімн України. Ось такі пропозиції від Євромайдану до Верховної Ради, до затвердження. Ну, як на мене, достатньо суперечливі нові, принаймні, прізвища. Це Володимир Гройсман, ну, очевидно, людина Петра Порошенка, віце-прем'єр з регіонального розвитку. Ну, ще, я б сказав, поява Олександра Шлапака, міністра фінансів. Ну, людина теж явно не з майданівського кола. Ваші коментарі, будь ласка. Можна я закончу, да? Так. Я хочу вам сказати, що дуже тяжелі були консультації, дуже тяжелі були переговори, голосували по кожному, були по окремим кандидатурам 2 дні були бої, і
Некоторые не проходили с первого раза, кого-то отвергали, было много споров, профессионал или непрофессионал, поэтому был выделен блок для четыре министерства, да, в основном это образование, культура, там, здравоохранение и общественные организации Майдана, да, им передали. А потом остальное обсуждала коалиция, вот, профессиональный, скажем, блок более, да, так сказать, экономика, финансы и прочее, прочее. Могу вам сразу сказать, удар не взял ни одного портфеля и отказался от участия в правительстве. И я могу вам сказать, что все было очень непросто, и все будет очень непросто, но тут я с моим коллегой согласен, что те, кто пошли сегодня в правительство, это камикадзе, потому что денег в казне нет, бюджет пустой, придется сокращать социальные... Министерство развалено. Да, министерство развалено. В экологии сьогодні крадуться, да, документи, да, під охороною, да, збройних людей, вивозяться, да, начебто в місто, да, Харків, по дорозі кудись зникають. Ну і цей перелік можна продовжити. Да. Це, власне, то, та спадщина. Соціальні програми, да, придется сворачивать, буде маса недовольств, потому що ресурса нет, і, чесно говоря, це правительство, воно... Дійсно, правительство камікадзе. Друзі, я дякую. Будь ласка, займіть свої місця. В нас небагато часу. Запрошую до пана Кунісина до слова і пана Андрія Пишного. Будь ласка, до наших пюпітрів. Все ж таки по кандидатурах. Так, ну, Олександр Шлопак, от, ну, як на мене, достатньо суперечливе призначення. Звідки з'явилася ця фігура? Юрій Продан, міністр паливової енергетики, теж людина, яка працювала в уряді Юлії Тимошенко до 2010 року. Ну і плюс Володимир Гройсман, віце-прем'єр, вінницький міський голова. Ну, очевидно, я вже казав, людина Петра Порошенка на позиції віце-прем'єр. Ваш коментар, будь ласка. Пане Андрію. Ну, по-перше, треба розуміти, що ті люди, які сьогодні заходять в український уряд після того жахливого стану, в якому залишила українська економіка попередньою владою, це політичні камікадзе. З приводу міністра фінансів пана Шлопака можу сказати, ви знаєте, що це насправді один із самих сильних менеджерів в фінансовій сфері. Тому що саме Олександр Шлопак разом з Арсенієм Яценюком рятували українську фінансову систему під час критичної ситуації у 2004 році. Він тоді очолював банківський нагляд, і саме вони тоді втримали і українську банківську систему, і українську національну валюту. Щодо Юрія Продана, можу сказати, власне, що це людина, високий професіонал в сфері енергетики. І я переконаний, власне, що не буде соромно за діяльність ні Олександра Шлопака, ні Юрія Продана. Взагалі-то, я, ви знаєте, хочу звернути увагу і шановної аудиторії, і української громади про те, що це унікальний взагалі процес формування українського уряду, коли ось тут сидять представники депутатських фракцій. І ви знаєте, ми з такою самою цікавістю, як і усі інші, слухали ті прізвища, які було оголошено. Тому що остаточне рішення по формуванню складу уряду приймалося навіть не на депутатських фракціях, не в кулуарах, а приймалося саме на Раді Майдану. Саме за результатами обговорення, публічного обговорення в експертному середовищі. І я дуже вірю, що цей уряд... Нехай політичних камікадзе, але це уряд дуже сміливих і рішучих хлопців, чоловіків і жінок. Це уряд повинен українців, які усвідомлюють свою відповідальність за те, що з якої прірви їм доведеться витягувати українську державу. Я хочу в них вірити, і я в них вірю. Я сподіваюся, і український народ, і парламент підтримає їх. Ну, я єдине хочу сказати про Олександра Шлопака, що його останнє призначення, остання посада, він працював першим заступником глави секретаріату президента Ющенка, представником Ющенка в Кабінеті міністрів 2007-2010 роки. Пане Сергію, будь ласка. Я вам можу сказати, ви знаєте, я професіональний, як би, державний служащий, був прем'єр-міністром Криму. Мы здесь должны подходить, знаете, тут такая двойственная ситуация. С одной стороны, иллюстрация, да. С одной стороны, нужно действительно пропустить через фильтр всех. Мне рефреном идет звук с Майдана. А с другой стороны, я могу вам сказать, что Украина слишком молодое государство для того, чтобы мы разбрасывались профессионалами. Вы знаете, как в партию регионов загоняли людей. Вот в Крыму, я могу вам сказать, пришел когда в свое время Джарты, Царство Небесное, то просто людей пачками...
заганяли в партию, и многие люди были вынуждены, работая внутри, не соглашаясь, быть там. Одно дело администрация президента, там, кабинет министров и прочие дела. У нас не так много профессионалов в этой стране, потому что каждому можно придраться. Можно сказать, что Яценюк работал там где-то с Януковичем. Да? Можно сказать, что где-то что Тимошенко работала с Януковичем. Нет, Яценюк, да. Не работал, ну, я Тимошенко. Ну, условно говоря, были правительство были там при Кучме, они работали при одном президенте, при другом. Но там. Ющенко был президентом, Янукович был премьером, понимаете? Здесь надо смотреть, чтобы кто сегодня пользу большую принесет в государстве. Безусловно, это должен быть человек, который не замаран ни в каких там скандалах, коррупционных и прочих делах. Главный на переходный период может на 3 месяца до выборов президента, может на какой-то короткий Главный период. Главный критерій – фаховість. Я фаховість, да. Пане Ігорю, пане Олександре, але дуже коротко прошу. Пане Ігорю, перший. Ви знаєте, головне питання не те, кого ми призначаємо або будемо розглядати завтра в парламенті на посади. Головна сьогоднішня особливість українського політичного життя в тому, що значно підвищився рівень політичної свідомості громадян і політичної культури. І на сьогоднішній день я би сказав наступне. Не так важливо, хто очолив то чи інше міністерство. Головне, що буде робитися на цій посаді. І головне, що контакт з суспільством є набагато більш якісно змінений. Це не питання «дай». Це питання «що ти робиш?». Поясни, що ти робиш. Дякую, пане Олександре. Знаєте, є така, дуже відома мудрість Конфуція, який каже, що коли царствує добродетель, стидно бути далеко від двора. Коли царствує порок, стидно бути близько до двору. То головне – це не професійність, а це моральні якості людини, його порядність, його патріотизм, його любов до України. І в такому випадку це критерій. Якщо людину заганяють в партію регіонів, ну вона має піти з влади, піти відмовитися, а не йти в партію регіонів. Це критерій. Але я хотів би сказати інше. Цікавий цей уряд не тим, хто в ньому є, а кого в нього нема. В нього нема Тимошенка, в ньому нема Кличка і в нього нема Порошенка. Оце 3 основні кандидати в президенти. От ми зараз визначилися от з цим. Дякую. Олег Однороженко, будь ласка, ваша позиція. Сказати по нинішньому складу уряду є, безумовно, досить вдалі кандидатури, але насторожує те, що все ж таки він формується за принципом політичної лояльності. Все-таки це висуванці від певних політичних сил. Ну, я би сказав, і за квотами. От, так, квота безумовно, така, квота безумовно, така, за квотами. І на предмет того, що там є професіонали, ну то вибачте, ну що значить професіонали? Ми, наприклад, виступаємо як політична сила, Соціал-Національна асамблея, за політичну систему, яка називається націократія, яка, власне, передбачає формування за суто моральними, патріотичними якостями і професійними якостями. На жаль, демократична система, яка зараз нині діє в Україні і в багатьох країнах світу, вона передбачає те, що спочатку вибори, а потім за виборчими квотами добирається якийсь контингент людей, ну, які, ну, на жаль, часто не є не професіоналами найвищого зразка, не людьми там якихось моральних якостей. Безумовно, все це має бути переглянуто. А щодо оцього технічного уряду, як дуже вірно зазначено, що це уряд, ну, по великому рахунку камікадзе, то якраз тут опозиційні сили колишні, нинішня влада, нинішні от парламентські ці всі партії, вони мали б подбати про те, що це дійсно мав би бути уряд, ну, найвищого гатунку професіоналів, бо дійсно країна стоїть перед прірвою. Дякую. І не займатися оцим квотуванням. Дякую, Андрій Пишний. Але коротко, прошу, до теми Криму хочу перейти. Повторюся, можливо, тому що вони... Теза виявилася, як я зрозумів, не до кінця зрозумілою для колег. Цей уряд формувався поза партійним квотним принципом. Цей уряд формувався в першу чергу, виходячи із тих принципів і тих підходів, які були задекларовані Майданом. І сьогодні ми бачимо це підтвердження. Це перша теза. Друга теза. Цей уряд формувався виключно з урахуванням професіоналізму на тій чи іншій посаді, особливо в таких ключових сферах, як українські фінанси, українська економіка, українська промисловість. Третя теза. Це уряд політичних камікадзе. Це люди, які беруть на себе усю повноту відповідальності і усі ризики за витягнення України з економічної і соціальної прірви.
кінці місяця вже можуть виникнути перебої з виплатою заробітної плати, з виплатою пенсії і тому подібне. Тому я вважаю, що до цього уряду треба поставитися в першу чергу як до уряду народної довіри. Навіть прокредитувати його цією народною довірою. З розумінням поставитися і дати можливість людям проявити себе вже найближчим часом. Ми очікуємо, що цей уряд внесе до українського парламенту план дій. Цей план дій буде обговорено так само публічно і цей план дій буде реалізовуватися вже найближчим часом і результати ми бачимо. І ще одна важлива теза. Дуже важливо, щоб цей уряд був підтриманий нашими західними партнерами. Тому що Україна сьогодні катастрофічно потребує підтримки і Міжнародного валютного фонду, і Європейського Союзу, і Світового банку, і усіх тих, хто сьогодні розуміє, в якому стані знаходиться українська економіка. І я переконаний, що саме так воно і буде. Дякую. Пане Андрію, от ви кажете, не формувався за квотним принципом, за квотною ознакою. Але от Андрій Мохник, при всій повазі, він часто був нашим гостем нашої програми, висувається на міністра екології. Як я розумію, Андрій Мохник – інженер-будівельник, юрист. Він фахівець з екологічних питань в цій країні? Чи ні? А нинішній міністр економіки, екології, попередні всі. Юрій Костенко, самий перший, був інженер-електрозварник і чудово працював, між іншим. Гаразд, все, тобі знімається. Ну, якщо чесна, порядна людина, я його дуже поважаю, Андрія Мохника, але справді, я, пане Ігоре. Претензії до кожної людини можна пред'явити уявних і фактичних. Mm-hmm. Чим, власне, підкреслено було, Андрій Мохник – це є член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який тривалий час займався чорнобильськими питаннями, оскільки він сам, в першу чергу, постраждав від чорнобильської аварії. І, власне, у той масив невирішених соціальних проблем, а я нагадаю, що Міністерство екології, в ньому є і чорнобильські питання, і надзвичайні ситуації. Це є певна низка, це не одна галузь, це дві-три галузі в одному міністерстві. Власне, із цих міркувань ми виходили, коли давали попередню згоду на роботу уряді Андрія Мохника. Але він член комітету з питань правової політики, правильно я розумію? Так. Тобто він не з питань ліквідації чорнобильських наслідків чорнобильської аварії і не з екології. Тобто я, ну, для мене, якщо чесно, от я журналіст, я як юрист зараз працюю в комітеті з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності Верховної Ради. Я що, завгоспом став при цьому? З Андрієм разом, до речі. Знаєте, Михайло Паначенко, будь ласка. Знаєте, практика, що у всьому світі керівників міністерств призначають, і що є там доля політики, це звичайна практика. Але коли приходить керівник міністерства, він має керувати апаратом чиновників, які повинні бути професійними. А ця людина повинна виконувати ті функції, скажімо, менеджера, але також віддати цією галузю. Тому я думаю, якщо людина здатна, вона розбереться. Але якщо за умови взагалі 100% люстрації, то я не знаю, з ким він буде працювати. Зрозуміло, добре, знімається заперечення, в нас мало часу до кримської теми. Але не люстрація. Добре, ну на люстрацію ми заспіваємося, але це перспектива. Єгор Соболєв, можливо, очолить люстраційний комітет. Наш колега мені, журналіст. Це приємно. З приводу сказати, з приводу коаліційний, пане не коаліційний. У нас мало часу. Мало часу. Кримське але питання. Якщо ви там сьогодні, але якщо ви прочитаєте Конституцію, то там написано, спочатку фракції створюють коаліцію, а потім ця коаліція утворює створює уряд. Кабінет так, міністрів, те, що зараз ми розширили це би навіть не розширили дякую. Давайте послухаємо екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі. Він говорить про план Путіна стосовно України, хаос в Києві та сепаратизм в Криму. Сьогодні зібралася сесія, мала зібратися сесія кримського парламенту, і на якій планувалося начебто ухвалення постанови чи заяви, чи я не знаю, як називався б цей документ, про відокремлення від України і про приєднання до Росії. На щастя, цього не сталося. Сесія взагалі не зібралася через відсутність кворуму. Зараз пан Сергій Кунісин нам розкаже, чому. Давайте послухаємо Михайла Саакашвілі, а потім Рефата Щубарова трошки пізніше. Що відбувається в Криму? Путин действует по готовым вещам, по заготовкам. У него заготовки, у него четко. Он начал действовать по заготовкам. То, что он опыт нажил в Абхазии, Приднестровье, в Южной Осетии, он просто прямо вынул оттуда, и он прямо готовился к тому, что произойдет здесь. Он думает, что он потерял Украину. У него рецепт один – хаос в Киеве. Чем долгосрочнее, тем лучше. Чтобы украинские политики друг с другом поругались, посражались и всем показали, что Украина не может быть организованной демократией. И, во-вторых, сепаратизм в Крыму. У него вот это две заготовки сейчас. Но надо, я думаю, что опыт на это ответ – быстро наладить события, быстро договориться в Киеве, быстро начать реформы
и сказать крымчанам, вы жить, хотите жить в реформированной нормальной Украине или в путинской коррумпированной криминальной России? Я думаю, ответ там будет четкий, но для этого вам нужно время работать против вас, потому что Путин действует быстро, поэтому украинцы тоже должны договориться друг с другом быстро. Теперь организованно группами по районам, по городам мы направляемся организованно домой. Мы говорим всем, кто у нас будет видеть пути, что Крым победил. Когда возвратитесь домой, идите к своим соседям, русским, украинцам, людям других национальностей. Если у вас нормальная голова или мэр, идите к нему. Просите отряды самообороны, но берите вместе свои руки, вместе охраняйте церкви и мечети, вместе смотрите за кладбищами, вместе обустраивайте школы, делайте все вместе. Крым, Украина! Крым, Украина! Дякуємо за відео п'ятого каналу, п'ятому каналу та каналу АТР кримсько-татарському. Пане Сергію, сьогодні, ну слава Богу, ця сесія не ухвалила такого рішення про відокремлення. Були два мітинги: один мітинг за Росію, другий мітинг кримсько-татарський. Рефат Чубаров сказав, що закликав татар створювати разом з українцями росіянами загони самооборони в Криму. Ваш коментар, що зараз відбувається в Криму? Я вчора вернувся із Криму, був там двоє суток. Можу вам сказати, що ситуація тяжеліша. И в Севастополе, и в Крыму. В Севастополе вообще нет власти на сегодняшний день. Яцуба, губернатор, бросил администрацию. Просто уехал, подал в отставку. Людей там, значит, некоторых избили сотрудников администрации. Администрация парализована. Горсовет собрался, его заблокировали, несколько тысяч человек. Там, но на площади Нахимова избрали, так сказать, гражданина другой страны якобы мэром. Пытаются создать параллельные органы власти. В самом Крыму, я скажу, вообще сегодня произошла уникальная вещь. Крымские татары. Кто бы как к ним кто ни относился, которые всегда приходили на митинги в Крым, да не, которые всегда приходили на митинги с какими-то требованиями, они сегодня защитили украинскую государственность. Мы все это должны понять, что они были единственной сегодня, по большому счету, организованной силой, которая пришла, которых было гораздо больше, чем тех, кто пытался там защищать, и встала на защиту украинской государственности в Крыму. Но я сказал свою точку зрения, я разговаривал недавно с Турчиновым, там, с Кличко, с лидерами, я сказал, что власть центральная, при всей ее слабости, она должна немедленно, оперативно отреагировать, и в том числе в кадровом плане по Автономной Республике Крым. Потому что кто-то деморализован, кто-то умышленно работает над тем, чтобы парализовать ситуацию. Вчера у меня была ночью информация, что сегодня на Рефата Чубарова могли совершить покушение. Вы представляете, что бы было, если бы на Чубарова сегодня было совершено покушение? И когда там стояли тысячи крымских татар и люди с другой стороны, так сказать, славяне, представляете, что бы это было? Тут и служба сработала, Наливайченко, Аваков и так далее. Поэтому на самом деле, с одной стороны, уникальность состоит в том, что нашлись люди, которые защитили государство, но с другой стороны, есть опасность серьезная в том, чтобы если сейчас правительство, его президента, лидеры фракций не соберутся для того, чтобы ситуацию не стабилизировать, не изменить там кадровый потенциал, в том числе руководителей автономии на этом этапе, то в Севастополе определится по главе администрации и по прочим структурам. И если мы правильно, Саакашвили в чем прав, что мы проигрываем в действиях, во времени и так далее. Поэтому у меня состоялся с его президента разговор, я получил определенные полномочия и поручения, в ближайшее время выезжаю в Крым для того, чтобы мы там общими усилиями, силовиками стабилизировали ситуацию. Пане Сергію, дуже коротко, мало часу. Це правильно я розумію, що зараз в Севастополі немає ніякої центральної київської української немає, влади? Немає. Зрозуміло. Пане Андрію, але дуже коротко. Треба розуміти, що сьогодні ситуація в Автономній Республіці Крим дійсно намагаються дестабілізувати. І, до речі, сьогодні у Львові проводять дуже своєрідну культурно-логічну акцію, яка повинна засвідчити, що російськомовному населенню нічого в Україні не загрожує. Я хочу її підтримати і перехожу на русский язык для того, чтобы было понятно моим соотечественникам. Но попрошу очень коротко. Да, украинцам Автономной Республики Крым. Надо четко понимать, что на сегодняшний день ситуация в Автономной Республике Крым
максимально на этой ситуации максимально сконцентрированы усилия и исполняющего обязанности президента Турчинова, и службы безопасности, и Министерства внутренних дел. Сегодня в Автономной Республике Крым отправлен специальный представитель, исполняющий обязанности президента Андрей Сенченко, и он сегодня на митинге, который проходил под стенами Верховного Совета... Мы его бачили поруч с Чубаровым. Очень четко заявил, что крымскую власть будут формировать крымчане, что автономия Крыма – это конституционная норма, которая не просто будет уважаться, которая обязана исполняться. Я хотел бы напомнить, вы знаете, еще статью первую Конституции Автономной Республики Крым, которая говорит о том, что Конституция Автономной Республики Крым... Статья 1. Автономная Республика Крым является неотъемлемой частью Украины. Это первые слова, собственно, самой Конституции. Поэтому какие-либо действия по дестабилизации ситуации, это, скорее всего, какие-то маргинальные проявления. Более того, на них отреагировали на самом высоком уровне, потому что сегодня совещание Совет министров НАТО сделал официальное заявление, которое подчеркнуло на необходимости гарантирования территориальной целостности Украины. Дякую. Друзі, будь ласка, займіть свої місця. І ми запрошуємо Михайла Опанащенка та Олега Однороженка. Поки ви йдете, дуже коротко. Сергій Шойгу про раптову перевірку бойової готовності Західного та Центрального військових округів Росії – за наказом Володимира Путіна. Будь ласка, відео. Верховный главнокомандующий принял решение провести внезапную комплексную проверку боевой готовности войск. В соответствии с распоряжением президента Российской Федерации сегодня в 14 часов внезапно подняты по тревоге войска Западного военного округа, а также соединения и воинские части, дислоцирующиеся на его территории. Вторая армия Центрального военного округа, командование воздушно-космической обороны, воздушно-десантных войск, дальней и военно-транспортной авиации. Верховным главнокомандующим поставлена задача проверки способности войск к действиям при разрешении кризисных ситуаций, представляющих угрозу военной безопасности страны, а также антитеррористического и санитарно-эпидемиологического и техногенного характера. Це міністр оборони Росії. Дякуємо за відео телеканалу «Звізда». Ось так виглядають російські військові округи. Зараз на кордонах на західних ось так грають росіяни військовими м'язами. Ваш коментар, пане Михайло. Ви знаєте, я однозначно проти будь-яких сепаратистських проявлень і за цілу єдину Україну. Але ж тут потрібно не перебрати і не настроїти населення навпаки проти росіян. Тому що потрібно взяти до уваги, що у Криму дуже багато проживає саме громадян Росії, і лояльних Росії, і дуже багато підприємств, на яких працюють громадяни Росії, російських підприємств. Тому я впевнений, що та комісія, яка виїжджає, вона зможе ретельно, збалансовано вивчити питання і його збалансувати, а не настроїти навпаки проти Росії. Те, що ми з Росією давно співпрацюємо, це норма життя для Криму. Але що Крим потрібно залишити однозначно в межах і зробити для цього все, щоб він залишився в межах України, це таке дуже складне, але я впевнений, що це питання можливо вирішити. Дякую, пане Олеже. Ну, я абсолютно не можу погодитися от з вищевикладеним. Що значить громадяни Росії? Громадяни Росії, якщо вони мають там місце в Криму, то вони мають займатися якимись питаннями, пов'язаними, наприклад, з економікою, але зовсім не з політикою. Пане Олеже, ну там є 25 тисяч особового складу Чорноморського флоту, в них є родини, сім'ї. Пан Михайло, я так розумію, це мав вони там проживають. Так, розумовно, але ці люди абсолютно жодного права не мають влазити в внутрішні справи України. Вони можуть, звичайно, проживати і приносити якусь там користь Україні і Росії, але політичні їхні інтереси мають полягати в Росії, а не на території суверенної держави Україна. Тому я абсолютно не можу з цим погодитися. Щодо Чорноморського флоту, Севастополя і статусу Криму, то, звичайно, тут потрібно дійсно дати посил місцевому населенню, як в Криму, так і в інших регіонах, що дійсно самоврядування на місцях дійсно знаходиться в руках самих у цих місцевих громад. Але жодних проявів сепаратизму бути не може абсолютно. Тобто, власне, цим має зайнятися нинішня влада. Звичайно, політв'язні дуже вдячні силовим структурам нової влади за те, що вони були звільнені досить оперативно. Але ми були б набагато більше вдячні,
якби нова влада зробила, вжила негайних заходів про придушення будь-яких сепаратистських проявів. На жаль, ми поки що цього не спостерігаємо. В Криму дійсно є до певної міри хаос і абсолютний вакуум влади. Це треба вирішувати. Але Крим – це не єдина проблема. Наприклад, Керни з Добкіним втекли з Харкова і чомусь повернулися. У мене є питання, чому вони повернулися. І не тільки в мене. У багатьох виникає підозра, що вони повернулись під певні гарантії. Домовилися з колишньою опозицією, з нинішньою владою і дано добро. І що далі робити? Забути всі, весь цей сепаратистський бред, які неслися з трибун не один місяць, не один рік, про русський край в Харкові, про руську землю і все інше, і всі інші речі. До речі, з вуст неетнічних росіян, насправді. Але це вже інше питання. Щодо Криму, оці всі прояви сепаратизму, вони мають бути відрубані. І тут мають бути вжиті точні, але негайні заходи. А взагалі, ми розуміємо, в чому полягає ключова проблема Криму. Те, що в Україні як заноза стирчить Чорноморський флот. Дякую. І те, що Янукович продовжив оренду Чорноморського флоту, як на мене, українська влада або відразу, або після певного періоду становлення має підняти питання про те, що Чорноморський флот був, зрозуміло, пане Олеже, виведений з території України. Пане Михайло, дуже коротко, ви, закінчуємо. Ви, неуважно слухали мене. Я ще раз сказав, я проти сепаратизму, але і проти того, щоб настроювали одну частину населення проти іншої. Тому всі дії потрібно дуже-дуже приймати виважено, щоб не отримати зворотній ефект. Що відбувається зараз по деяким районам і областям? Приїжджають люди і досить так от, знаєте, нав'язують саме те, що вони пропонують, свою політичну думку. Це ображає інших. Але дякую. Ж і ті українці, і ті жили, але працювали дякую, для України. Друзі, дякую. У нас мало часу. Фінальне, пане Олександре, давайте не будемо перетворювати все на балаган. Фінальне слово, будь ласка, пане Михайло, я прошу. Андрій Пишний почнемо, зараз всі дістануть можливість. Ви знаєте, ситуація по Криму дійсно викликає занепокоєння. І одразу хочу сказати, я вважаю, всі повинні понизити температуру. По-перше, кримчани – це громадяни Криму, і їм нічого не загрожує. Ні зі Львова, їм, громадяни України, вибачте, громадяни України, їм нічого не загрожує. Ні з Тернопільської, ні з Львівської, ні з Київської областей. По-друге, я переконаний, що ситуація в Криму буде контролюватися, і будь-які прояви сепаратизму, будь-які прояви намагання розпалювання якоїсь національної ворожнечі будуть достатньо жорстко пересікатися. Але при цьому треба чітко розуміти, мешканцям Криму нічого не загрожує. Саме вони будуть використовувати ті конституційні права, які записані в Конституції для автономії. Дякую, Сергій Кунісин. Я можу сказати, що я согласен. Знаєте, я буквально вчора повернувся. Люди напуганы, и мы не должны совершать ошибок, тут я согласен. Мы должны все вот, политики, в том числе представители оппозиции, нам сегодня надо, обстановка накалена. Страна была и так кровью там залита, да, в лице столицы, я как афганец бывший говорю. И нам нужно сегодня Юго-Восток и Запад, нам объединить надо. Нельзя делать ни заявлений, ни действий. Почему сегодня люди массово в Крыму получают паспорта? Потому что они боятся, они уезжают. Поэтому мы должны быть настолько осторожны, мы не должны допустить ни правый сектор, никто, чтобы туда кто-то поехал с провокациями и попытался там разобраться, потому что там уже говорят, надо ставить ежи на Перекопе, под Севастополем стоят везде эти ежи, будем охранять с оружием дякую, в руках. Дякую, ежи уже там стоят, Севастополь, да. Справа. Ігор Швайка, будь ласка. Вчора було зроблено заяву голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Сьогодні вона стала широко розповсюджена, що ніхто ніколи в Україні нікого з замовною ознакою, це найбільший той міф, який був розповсюджений. Міф примітивний, але чим частіше він повторювався, тим швидше він западав в голову. Знаєте, той жупел, який створили навколо бандерівців, націоналістів, українців в цілому, центральної київської влади, Галичини, центральної України по відношенню до Криму, він на сьогоднішній день так само лопне, як мильна бульбашка. Але головна задача, щоб і Кернеса, і Добкіна, і Костянтинова, і інших людей, які були безпосередніми учасниками закликів до порушення територіального устрою, до сепаратистських закликів, ми з вами будемо бачити в прямому ефірі тих судових процесів, які будуть над ними відбуватися по українським законам. Дякую, Олександр Чорноволов. Прошу коротко. Ось і чого попросите. Дуже коротко. Ми вже перебрали.
Значить, дивіться, проблема, яка пов'язана з Кримом, як і з ситуацією в самому Києві, бо Саакашвілі казав не тільки про Київ, але й про Крим, пов'язана з єдиним. Нема проблеми в Криму, яка йде від кримчан. Є проблема в Криму, яка йде проти ворожої дії Росії на території України. Це всі дії ФСБ путінського, це всі дії на знищення України. Точно так же і в самому Києві дії проти уряду, які формуються, проти коаліції, проти нинішнього більшості, яка раніше була меншості, а зараз взяла владу у Верховній Раді, всі, хто критикує, це є агентами розвідки путінської. Дякую, сподіваюся, що ми не є агентами розвідки, якщо ми критикуємо, ми не уряд. І тому ми повинні об'єднатися всі і в Верховній Раді створити коаліцію завтра, і обрати уряд, і працювати всі разом на розбудову України. Дякую, Михайло, і це буде головне. Зрозумів. Ви знаєте, ще дуже, ну, в світі того, що ми казали, дуже важливо навести лад зараз в Україні. Тому що, і не визвати зворотню реакцію. Тому що відбувається, як, наприклад, з Херсонщини, да, з Херсона. Навіть зруйнували пам'ятник, дуже людей багато обурено. Йдуть, ну, от як Леніна валять. Є регіони там, де їх це одобрюють, а є, де викликає дуже великі резонанси, люди дуже скаржаться і просять захистити. Я не комуніст, напевно, я нейтрально відношуся. Але є, починають... Не може нейтрально ставитися до своєї... Так, друзі, стоп! Давайте далі. Є деякі різкі... Я не буду казати вже все про пам'ятники. Є деякі різкі прояви, коли люди приїжджають і нав'язують деякі свої думки. Люди дійсно просять захисту. Стурбований той ситуацією, що дуже багато людей на вулиці озброєно. Дякую, що зброї пане захвачено дуже велика кількість, а міліція не внесла жодних Зрозумів. Пропозицій і жодного Зрозумів. Законопроекту, Олег, як це впорядкувати. Олег, дуже коротко, дуже. Законослухняним громадянам України в Україні нічого не загрожує, не залежить від регіону проживання, а сепаратистам їм загрожує. Я не знаю, які будуть дії нинішньої влади, але сподіваюся, що вони будуть оперативні і дійсно ефективні, але Соціал-національна асамблея, організація «Патріот України» і об'єднання «Правий сектор», вона вживе, ми вживаємо всіх можливих заходів для того, щоб всі очаги сепаратизму були придушені раз і назавжди. Щоб в Україні не виникало питання, що це єдина, цілісна, унітарна держава. Дякую. Це було сьогодні про головне. Вибачте, що не читав сьогодні ваші смс, прочитаю обов'язково завтра. З вами був Єгор Чичерин. Зустрінемося завтра о 20:00. Дякую всім. Дякую.